Прийшли щедрувати до вашої хати щедрі вечі. Ну що, бабо, тут все в нас готове? Готове, готове, качка готова. Ага, я бачу, пірожки, є. Бачу, вареночки. А випивка де? Ой-ой-ой. А все, да, бачу, молодець. Так, все, давай, все, готове, бо вже я чую, що дрібники йдуть. Йдуть. Щедрувати можна? Щедруйте! Та чи є, чи нема, пан господар дома? Добрий вечір, пан господар дома! Ой, нема, ой, нема, та поїка до млина! Щедрий вечір, добрий вечір, та поїка до млина! Та й ну крізь викривай, мену пива купувай! Щоб усе робили вміло, щоб бажаним було діло, щоб на роботі поважали і щоб премію давали. Щоб завжди були ви в парі і частіше бували в барі, щоб сусіди були добрі, ну а друзі, щоб не горді, щоб щаслива була воля, щоб цвіла і родила і щоб збулися всі ваші бажання. Щоб завжди не посміхались і ні з ким не сперечались, щоб ніколи не хворіли, танцювали і раділи. Щоб новорічні свята зустріли ви за свято з новим роком, з новим щастям! Yeah.
Тимоша, зараз ми вас будемо частувати. Ось вам кільце ковбаски, як ми просили. І бублики в'язка, бабо, давай. І сало вашій козі, щоб вона не здихала, а далі йшла. Ось вам теж, так, щоб було шоколад вам і в утробу, і за ухо. І ось вам, хто у вас там грошей хоче? Ми на такі ласі. І повну жменю грошей вам, щоб на слідуючий рік нашу хату знову не минали. Заходьте до нас і на слідуючий рік. Дякуємо, ми прийдемо на слідуючий рік. Згодні? О, п'яне щастя!